із іншими партнерами. Кримська платформа – це велика поразка Росії. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він потішився, що після 7 років окупації вдалося повернути тему Криму у світовий порядок денний. Міністр Кулеба назвав це виправленням історичної помилки і відзначив неабияку зацікавленість українською ініціативою у світі, а також з боку агресора. Кримська платформа не тільки викликала безпрецедентну реакцію в світових ЗМІ, в світових політичних колах, але і в Російській Федерації. Це прямо протилежні реакції, якщо весь світ відзначає, що Україна, по суті, розірвала тишу довкола Криму і повернула це питання на міжнародний порядок денний, то Росія навпаки захлинається в розповідях про нікчемність цієї ініціативи. Реакцією Російської Федерації ми задоволені. Установчий саміт не кінець, а початок боротьби за звільнення Криму, наголосив Кулеба. За його словами, тепер Кримська платформа працюватиме за 5 напрямами: зміцнення світової позиції, невизнання окупації Криму, впровадження санкцій, протидія порушенням прав людини, безпека судноплавства, а також подолання економічних та екологічних наслідків окупації півострова. Зараз декларацію Кримської платформи підписали 46 держав, серед яких усі члени Євросоюзу та НАТО. Міністр Кулеба назвав документ найсильнішим з часу окупації. В ньому, зокрема, уперше названо Росію країною-окупантом. За словами Дмитра Кулеби, Україна працюватиме над залученням нових учасників Кримської платформи. Україна не зупиниться. Ми будемо працювати рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб повернути український Крим. І той факт, що після 7 років окупації і всіх мільярдів, які витратила Росія на те, щоб про Крим почали забувати, ми зламали цю тенденцію, свідчить про те, що ми здатні перемагати, і ми всі, ми, український народ, зрештою отримаємо те, чого прагнемо – відновлення справедливості і територіальної цілісності України. Міністр Кулеба також зазначив, що Україна має повну інформацію про перекидання російських військ до окупованого Криму. Він заявив, що системи моніторингу не підлягають розголосу, але Україна слідкує за мілітаризацією півострова та тим, яке озброєння туди перекидається. Ми знаємо, що на півострові вже розміщені потенційні носії ядерної зброї, зокрема кораблі, оснащені крилатою ракетою «Калібр». У нас є достатньо інформації про те, що відбувається. Наша задача зараз – це зміцнювати власні збройні сили і зміцнювати союзницькі дії в Чорному морі для стримування Росії. І це перший крок, а подальший крок – це вже буде виведення Росії з Криму. СБУ повідомила про підозру у державній зраді Сейтумеру Німітулаєву. Під час окупації Криму він очолював Хенічеську райдержадміністрацію. Втім, на посаді не просто не протистояв російській агресії, а й допомагав окупантам. За інформацією СБУ, Німітулаєв перебрався на півострів одразу після окупації. Там активно долучився до пропагандистської кампанії, спрямованої на кримських татар. Відомо, що на півострові він створив і очолив колаборантську організацію «Кримберліги». Проти тих, хто не поділяв його ідей, ініціював переслідування окупаційною владою, кажуть в СБУ. Правоохоронці встановили, що справжньою метою цієї організації є пропаганда серед кримських татар, нібито легальності окупації Криму, агітація визнання органів окупаційної влади, а також спонукання до участі у незаконних виборах на території окупованого Криму. Сейтумеру Німітулаєву загрожує до 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Російські окупанти обстріляли з гранатометів житловий сектор Травневого, повідомили у Донецькій обласній військово-цивільній адміністрації. Надвечір середи ворог випустив пару пострілів ВОК-17, поцілили на подвір'я та город. Місцями повилітали шибки, але про постраждалих не йдеться. Також ворог провокував оборонців Катеринівки та Новолуганського. Цього разу артилерію не застосували, відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та іншої зброї. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату
типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед українських військових немає. Станом на 7 годину ранку 26 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Чергова моторошна троща на сумнозвісному Кримському мосту. КАМАЗ-зерновоз, вочевидь, на чималій швидкості влетів у великий рейсовий автобус. Ударом його притиснуло до відбійника, повилітали вікна та зім'яло правий бік. У вантажівки сильно пошкоджена кабіна з пасажирського боку. Про постраждалих внаслідок трощі поки не повідомляється. Зерновоз. Вот из-за этого и пробка такая. Офигеть, блин, хоть никто не пострадал. Офигеть, блин, Ще майже $1 мільярд. Саме стільки хоче від Москви окупаційна влада Криму. Кошти необхідні на ремонт постраждалих від повені прибудинкових територій у Ялті та Керчі. Там кілька тижнів тому вкотре звалилися місячні норми опадів. У Керчі, за даними окупантів, постраждали більш ніж 50 обійсть та підвалів багатоповерхівок. І ще 30 у Ялті. За словами окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова, на відновлення пошкодженого майна треба 930 мільйонів рублів. Але попри привселюдні запевнення Путіна, обіцяні кошти з Москви досі не отримали. Пропаганда не йшла з рота. В окупованому Криму кандидат на незаконних виборах утік посеред прямого ефіру керченського пропагандистського телебачення. Чкурнув кандидат в депутати Російської Держдуми від партії «Справедлива Росія за правду» Олег Северненко з Сімферополя. Спочатку хвацько розповідав про багатства Росії, аж раптом закляк на півслові. Северненко заявив, що перехвилювався та ніяково прошепотів ведучий «можна зупинити ефір» і покинув студію за 5 хвилин до закінчення дебатів. Правда в том, что эти ресурсы непосредственно используются, продаются, честно, я прошу прощения. Олег Леонидович, у вас еще 4 минуты, 30 секунд. Вы хотите продолжить? Можно я, честно, переволновался? Не смогу. Может, все-таки продолжим? Еще 4 минуты, 20 секунд. Можно остановить эфир. Спасибо, что пришли. Напоминаю, у нас в гостях был представитель партии «Справедливая Россия за правду» Олег Северненко. Это были теледебаты. Україна евакуювала понад 250 співвітчизників з Афганістану. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Серед них родини українців та іноземці. Для цього здійснено 3 рейси. 1 військовий та ще 2 цивільними літаками. У перемовинах з власниками цивільних бортів вдалося домовитися, щоб за ці перельоти держава не платила. Глава української дипломатії також заявив про ускладнення ситуації на литовищі Кабула і про відмову деяких країн від евакуаційних рейсів через неможливість гарантувати їхню безпеку. За словами міністра Кулеби, наразі триває робота над організацією наступного евакуаційного рейсу, а в МЗС працюватимуть, поки не заберуть усіх українців з Афганістану. А таких близько 90 людей, каже міністр. Це громадяни України та члени їхніх сімей. Тобто, наприклад, чоловік громадянин України, а дружина і діти громадяни Афганістану. Але оскільки це сім'я, ми, безумовно, допомагаємо їм всім звідти вибратися. Ми вже вивезли понад 250 громадян України, членів їх сімей та іноземців. І, як я сказав, будемо працювати до тих пір, поки не вивеземо всіх. Прямо зараз ми цим займаємося, організацією наступного евакуаційного рейсу. Україна своїх ніколи не кидає і не кине. Ці дівчата – учасниці жіночої афганської команди з робототехніки. І нещодавно вони бігли зі своєї країни, оскільки владу захопило угрупування «Талібан». Зараз частина з них перебуває у Досі, столиці Катару. Ще 5 дівчат полетіли до Мексики. Їх евакуювали з міжнародного аеропорту в Кабулі. Кажуть, кілька днів не могли покинути країну, оскільки у повітряній гавані було занадто багато людей і там робився хаос.
Коли ми сіли в літак, нам було дуже сумно, бо ми залишили в Афганістані все. У нас були мрії, ми залишили наші сім'ї, ми залишили наших друзів, ми залишили всіх наших родичів і навіть не попрощалися з ними. 20 років тому, коли в Афганістані правив Талібан, дівчаткам не можна було вчитися. Потім, коли угрупування скинули, був період, коли жінки і дівчатка стали отримувати більше прав. Так, ця команда з міста Герат у 2017 році отримала спеціальну нагороду на міжнародному змаганні з робототехніки у Вашингтоні. Мої батьки розповідали, що 20 років тому дівчаткам не можна було ходити в школу. Вони повинні були залишатися вдома і займатися домашніми справами. Я сподіваюся, що на цей раз все буде не так, що вони зможуть вчитися і у них буде свобода, яку їм гарантує іслам. У березні цього року команда почала роботу над недорогим апаратом штучної вентиляції легень. Дівчата сподіваються, що одного разу зможуть повернутися додому і продовжити розробки у колишньому складі. Я дуже сумую за своєю сім'єю і друзями. Ми провели багато хороших днів разом. У мене багато теплих спогадів. Я сумую за ними і сподіваюся, що одного разу повернуся в Афганістан і побачу їх знову. Талібан захопив Афганістан 15 серпня, після того, як Сполучені Штати та їх союзники вивели війська з країни. США та інші країни поспішають завершити евакуацію всіх іноземців та афганців до 31 серпня. Це крайній термін, узгоджений з талібами. Місце фестивалю у киргизькому місті Нарын перетворилося в один гігантський візерунок. Майстри з різних регіонів приїхали сюди, щоб показати красу національного килима, який називають «Щірдак». Він складається з повсті і пришитих до неї майстерно вирізаних шматків кольорової повсті. Візерунки – стилізовані частини навколишнього світу, включаючи тварин, юрти і засніжені гори. Щірдан у киргизів завжди був предметом першої необхідності. Його стелять на землю або траву. Традиція їх виготовлення, як і раніше, живе, оскільки вони користуються попитом у туристів. Я вперше в Киргизстані, і мене вразила ця прекрасна країна, її гостинність і доброта людей. Мені пощастило потрапити на цей фестиваль у Нарині, і мені дуже подобаються національні вбрання і килими. Безумно хочу таке придбати. Розміри традиційного щердака 3 на 4 метри. На один йде шерсть приблизно 5 овець. Процес виготовлення довгий і кропіткий. Це історичний щірдак, йому більше 60 років. Моя свекруха зробила його в 25-30 років. У той час хорошої овечої вовни не було. Вона використовувала залишки, а також козячу шерсть. У цілому на фестивалі представлено більше 2000 видів щердаків, від великих до маленьких, а також з різних регіонів. Деякі площею більше 5 квадратних метрів. Також для відвідувачів проводять майстер-класи. Фестиваль проводять з 2010 року. Його мета – зберегти культурну спадщину і підтримати індустрію виробництва килимів. Паралельно проходить ще 2 заходи. Один присвячено національному костюму, інший – прочитанню епосу про киргизького героя Манаса. Більше того, у цьому році свято ще більш пишне, адже 31 серпня країна відзначить 30-ту річницю незалежності. Вони б'ють один одного по голові справжньою зброєю і носять обладунки вагою до 45 кілограмів. У центральному парку Нью-Йорка знову проходять бої гладіаторів. Прийшов помірятися силами. Я всіх гамселю, а вони мене. Учасники кидають один одного на землю і намагаються вистояти до кінця. Кожен раунд містить 3 поєдинки, які тривають по хвилині. Прийшов позмагатися. Мені подобається лупити противників, і коли вони б'ють мене.
Захід називається «Гладіатори Нью-Йорка». Його проводить некомерційна організація «Лицарі Санти», а заснував її 40-річний Даміон Ді Грація. Він хоче допомогти дітям та дорослим безкоштовно займатися бойовими мистецтвами і фізичними вправами взагалі. Дійшов до цього не зовсім звичним шляхом. Спочатку служив у ВПС США, потім навчався у Колумбійському університеті і здобув ступінь магістра фінансів у Гарвардському університеті. Зрештою, став консультантом із менеджменту. Однак, сидячи у скляному хмарочосі, зрозумів, що гроші його не надихають. В інвестиційному банку не знають, що з такими робити. Якщо гроші тебе не мотивують, тоді що? Я запитав себе, що ж це, і зрозумів, що мені подобається допомагати людям. Тепер його організація проводить тренування на витривалість, навчає рукопашного бою, володіння зброєю та обладунками і навіть грі на музичних інструментах. Я більше не маю шестизначної зарплати. Моє життя вже не таке, яким було, коли я працював на Уолл-стріт. Але зараз воно наповнене сенсом. Маємо маленьких дітей, людей, яким потрібна допомога. Я просто використовую досвід, який здобув під час професійної діяльності, щоб робити добро. Можливо, саме такий на вигляд сучасний лицар.